у комі після операції. Другий тиждень молодий прикарпатець не може прийти до тями після того, як йому прооперували руку. Чоловік сам звернувся за медичною допомогою та погодився лягти під ніж. Після цього він так і не прийшов до свідомості. Що з ним, медики досі достеменно сказати не можуть. У той час рідні звинувачують людей у білих халатах. Другий тиждень без свідомості та на апараті штучного дихання. Мова піде про історію 34-річного Олега Якоца. Його дружина Іванна пригадує, усе почалося десь місяць тому. Якось Олег прогулювався з дітьми, невдало впав та зламав руку. Перелом виявився складним. Чоловікові рекомендували прооперувати кінцівку, тож сам звернувся у лікарню. Чоловік працював в одному з медичних центрів, зав лабораторії, обстежувався часто, тому що мав таку можливість, здавав всі аналізи, був повністю здоровий, у нього ніяких проблем зі здоров'ям не було. Тобто зайшов він операційно своїми ногами, вийшов в стані коми. Нині стан Олега важкий. У чоловіка температура під 40 та пневмонія. Що спричинило кому і яка недуга його скосила, наразі медики достеменно відповісти не можуть. Пояснюють, напередодні операції пацієнта обстежили, жодних відхилень тоді не виявили. Ми констатуємо, що є кома 2 на ґрунті дисметаболічної енцефалопатії, під ґрунтом якої є гіпоксія головного мозку. Звідки вона взялася, на сьогоднішній день ми не можемо до кінця встановити. Ми сходимося на тому і консультуємося з фахівцями, що гіпоксія могла бути на введення, можливо, якогось середника, а можливо, це була неконтрольована гіпоглікемія при підготовці до операції. Та у рідних Олега своя версія. Звинувачують у трагедії анестезіолога. Начебто той залишив без уваги чоловіка ще в операційній, а після не допоміг йому відійти від наркозу. Анестезіолог не мав права після операції залишати його без свідомості, не привівши і піти собі спокійно додому відпочивати. Медперсонал повідомив, що під час операції він, коли вже починали зашивати, він почав приходити до свідомості, йому просто дали ще додаткову дозу наркозу, яку я не знаю, але відповідно знову людина заснула. Почути версію анестезіолога не вдалося, той вже тиждень у відпустці. Операція була проведена планово, пацієнт обстежувався 4 дні в нашій клініці, виконана згідно протоколів, в плавному порядку. Жодних ускладнень під час операції не було. Чому вина лікаря? Якщо лікар, маючи вищу категорію, маючи вищу освіту, проводив відповідно до протоколів, та як і інші анестезіологічне забезпечення, і ця ситуація виникла, значить є якісь нюанси, на які до кінця нам треба розібратися, і ми сьогодні не можемо дати на це відповідь. Чи була лікарська помилка, мають з'ясувати правоохоронці. У поліції відкрили кримінальне провадження через неналежне виконання медиками своїх професійних обов'язків.